У Києві відбулася презентація благодійного фонду «Сталеві», який створили за ініціативи Героя України Сергія Волинського. Фонд покликаний допомагати бійцям морської піхоти, що перебувають на фронті, а також пораненим, полоненим та їхнім сім'ям. На презентацію фонду завітали звільнені з російського полону військовослужбовці, які пліч-опліч з Волиною давали бій окупантам, волонтери та медійні особи. Нагадаю, Сергій Волинський командував підрозділом морських піхотинців під час оборони Маріуполя та став відомим в Україні та світі завдяки своїм зверненням до світових лідерів. Сам Волина не був присутній на відкритті фонду, адже перебуває в Туреччині разом з іншими командирами, що керували обороною Азовсталі. Благодійний фонд очолила сестра Сергія Волинського Тетяна Харко. Він має обмежений зв'язок з рідними, тобто іноді ми виходимо з ним на зв'язок. Стосовно його стану здоров'я, він більш-менш в нормі після того, як вся країна бачила, в якому він повернувся стані з полону.